Привіт усім мандрівникам і тим, хто мріє ними бути. Це Tour de Ukraine, ваш особистий путівник у мандрах Україною. Сьогодні їдемо до мене додому. Царство скель і мекка рафтингу. Це національний парк гранітно-степове Побужжя, довга скеляста долина. Між іншим, древні скіфи вважали ці місця сакральним центром, місцем сили, якщо хочете. Кам'яні береги – виступи українського кристалічного щита. Ці ландшафти утворилися 2 мільярди років тому. На території парку десятки археологічних пам'ятників різних людських культур. Каньйон Південного Буга задовольнить чимало вимог туриста. По-перше, це природна лікарня. Тут багаті запаси родонових цілющих вод. А ще ці кам'яні пороги є однією з найкращих в Європі природних трас водного слалому. Прямовисні ж скелі – одне з улюблених місць спортсменів-скелелазів. Тож, обирайте своє. Дістатися каньйону можна автомобілем чи автобусом із обласного центру Миколаїв. Нині вже існує чимало організованих турів і баз відпочинку у найближчому до парку районному центрі містечко Первомайськ. Плануйте свій Tour de Ukraine. Побачимось рівно за тиждень.